фар по полю бою. Сипав сльозами, як сіллю, а на полі вбиті вої та вугілля. Брав мольфар в долоні землю, шепотів землі, я мушу. Видував у попіл темний свою душу. Не-не-не-не, земле моя, сил додай мольфара жертві. Ну, на що тобі, герої? Земля в долонях, вкрита сльозами, як сіллю, і мольфар у полі стогне від безсилля. В очереті вої стигнуть, кожний мов зове до себе, став між ними на коліна, очі в небо. Не карай, мольфаре Боже, це твої полеглі діти. Я ж не ти і все, що можу. Полетіли.
Прошеному льва по полю бою. Сипав сльозами, як сіллю.